Хлопчина теж грає Оксом. Непогана техніка, буде грати. Не хоче грати, стоїть дуже. Він би хорошо хлопець грав, але справа чуть-чуть щось робив. Він сказав, що це, що він сам тренував, щоб йому ніхто не це не показує. Оце кістю саме, це він сам собі напрацював. Нічого, справа, а шиповний, прекрасний ідея. Справа трохи це, справа трохи так скидає. Просто гарно відчуває м'яч, так, да, так, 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 є такі ідея. Thank you.